Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І ми продовжуємо говорити про першу річницю революції, про те, що 21 листопада розпочався Майдан. І сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. Гостем нашої студії є кандидат у народні депутати Юрій Левченко. Пане Юрію, я вітаю вас вперше у нашій студії. Отже, сьогоднішнє свято гідності і свободи – свято, власне, перемоги над диктатурою, деспотизмом і тоталітаризмом. На вашу думку, чи, власне, досягнуто кінцевої мети? І головне, щоб все ж таки ці поняття більше ніколи не повернулися у українське суспільство? Власне кажучи, знаєте, от ви тільки що класифікували, що це свято перемоги над диктатурою, деспотизмом та тоталітаризмом. Я би сказав, що це свято початку шляху, який приведе нас до остаточної перемоги над цими речами. Тому що, насправді, на мою думку, поки що перемоги такої не маємо. Головна перемога, яку ми отримали, головний результат, який ми отримали поки що внаслідок Майдану, на мою думку, це зміна в психології переважної більшості українців. Це те, що люди побачили, що своїми зусиллями, покладаючись на себе, шляхом колосальної боротьби, так, шляхом колосальних жертв, але покладаючись на себе, і через постійну таку зусилля і цю, власне кажучи, боротьбу, стояння на морозі, відстоювання своїх прав перед Беркутом і так далі, що можна все ж таки погнати будь-якого правителя, який вже переступив певну межу. Що може, народ може повстати і може привести до все ж таки привести до відповідальності будь-якого такого політика, як Янукович, будь-якого диктатора, будь-якого деспота, і впливати безпосередньо на державну владу. І от люди це зрозуміли. На вашу думку, уникнути таких колосальних жертв, коли, по суті, мирна акція протесту, люди без зброї вийшли на Майдан проти елітних військових частин, можна було б уникнути? І, знаєте кажучи, враховуючи все, що відбулося, і зараз аналізуючи всі ці події, мені складно сказати, чи можна було б це уникнути. Можливо, можна було б, щоб було менше жертв, можливо. Але я особисто впевнений, що без жертв взагалі не можна було б скинути Януковича. Тому що він безпосередньо давав накази стріляти в людей, і він втік тільки тому, що люди йшли на ці кулі попри його накази, попри те, що помирали хлопці, попри те, що були ці всі, були всі поранені, люди йшли далі вперед. Тому він втік. Тому він би не тікав би, якщо б люди стояли і не рухались вперед. Тому це дуже важливо було. Ще раз наголошую, що дуже важливо, що нація це зрозуміла, що вона може скинути будь-кого, що вона не має жити постійно в ярмі. Але, я тут слід зазначити, що, на мою думку, це і ключовий якраз перемога Майдану, це і ключовий результат Майдану. А от всі інші вимоги Майдану, як справжня люстрація влади, а як зміна правил гри у нас в країні, щоб були чесні суди, щоб були чесні правоохоронні органи, щоб до людей ставились однаково в тих самих судах і взагалі у владі, в незалежності від їхнього матеріального статусу, чи якогось там соціального статусу, чи позиції при владі, оцього поки що нічого не відбулося. Ну, принаймні, оці нові правила, жаль, розписані, наскільки я розумію, у новій коаліційній угоді. От ви будете представляти у парламенті політичну силу «Свободу». А, власне, ви приєднаєтеся до, коли будуть голосуватися відповідні закони, прописані у коаліційній угоді, ви будете підтримувати ці законопроекти у парламенті? Яка ваша позиція? З якою позицією ви йдете до парламенту? Абсолютно. Позиція наша полягає в наступному. У нас є програма захисту українців, це партійна програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вона, по суті, була також виписана в нашій програмі, з якої ми йшли до Верховної Ради. Так? І без зайвого перебільшення можу сказати, що якраз наша програма захисту українців уособлює собі всі ті прагнення, всі ті бажання, які люди висловлювали, зокрема, на Майдані. Ми будемо голосувати за будь-який законопроект, в незалежності від того, хто його вносить, чи президент, чи прем'єр-міністр, чи коаліція, чи якась інша фракція, за будь-який законопроект, який, власне кажучи, співпадає з баченням народу, співпадає з прагненням народу і співпадає, відповідно, з нашою програмою захисту українців. Так само, я слід зазначити, що так само ми не будемо голосувати за будь-які законопроекти в незалежності від суб'єкта подання, які, навпаки, не співпадають з баченням народу. Ми будемо критикувати такі законопроекти і ми будемо пропонувати наші альтернативи. Не просто критикувати огульно, що все погано, всі погані, а казати, що оце неправильно, це неправильно, це неправильно, тому давайте, будь ласка, зробимо от так, як люди, власне кажучи, хочуть. Тому що ви сказали по коаліції
Коаліційну угоду. Так, в ній розписано. Чи будете ви приєднуватися, власне, до коаліції? Ні, до коаліції ми приєднуватися не будемо. Є багато причин з цього приводу. Одна з основних причин – це те, що коаліція, власне кажучи, сама поставила таку вимогу, що до коаліції можуть приєднатися тільки фракції. У нас, на превеликий жаль, зараз немає організованої фракції. У нас є наша буде неформальна група «Сім свободівців», але у нас немає нашої фракції. Відповідно, нам тоді треба було вступати в якусь фракцію для того, щоб вступити в коаліцію. Ну, ми не можемо вступати у фракції ідеологічно несумісні нашими поглядами багато в чому. Ну і будемо відверті, на жаль, на превеликий жаль, у багатьох так званих нових партіях і партії Майдану, які зараз сьогодні мають фракції в Верховній Раді, серед них є дуже багато різноманітних одіозних особистостей, з якими не можна бути в одній фракції або в одній групі. Я взагалі-то хотів би зазначити, що ця вся коаліціада, на мою думку, забагато уваги приділяється суспільством, навіть не стосовно суспільством, а ЗМІ, засоби масової інформації до цієї всієї епопеї, і відбувається певна трошки підміна понять. Зараз всі говорять про те, а що ж буде в цій коаліційній угоді, так? Але ніхто не говорить про те, а як же ж будуть вони перші кілька днів голосувати. Тому що в коаліційній угоді можна прописати що завгодно. Можна прописати золоті гори і світле майбутнє, але якщо ми побачимо, що протягом перших двох тижнів не будуть голосувати за відповідні законопроекти, то це все нічого не варто. Тому, наприклад, я вважаю, що мало треба було б зараз не коаліцію займатися, а треба було б конкретно напрацювати 5-6, ну, скажімо, до 10 законопроєктів. По тим питанням, щодо яких всі партії, всі майданні партії, які були на Майдані, всі висловлюють одні ті ж самі позиції під час виборчої кампанії, а таких пунктів багато. Це і недоторканність депутатів, суддів і так далі. Це всі питання прописані в коаліції. Про що я говорю? Що треба було б не коаліцію зараз писати, треба було б написати зразу конкретно 10 цих законопроєктів, так? Прийти в Верховну Раду в перші кілька же днів, не місяців, не років, а кілька днів проголосувати оці законопроекти, і тоді було б зрозуміло, є коаліція чи нема коаліції. Тоді було б предмет розмови. Бо можна скільки угодно папірців підписувати, але потім, якщо ми побачимо, що ці законопроекти не будуть набирати більшість в Верховній Раді, або навпаки, ми побачимо, що, ну, наприклад, в коаліційній угоді написано, що там треба посилити закон про очищення влади, а в Верховну Раду вноситься не посилення закону про очищення влади, а якесь окозамилювання. Так? І всі будуть подавати це як нібито щось позитивне, щось добре, а насправді воно для суспільства нічого нового не приносить. Оце була би оцінка реальна тих депутатів і тих політичних сил, які сьогодні. Ви кажете, під час голосування буде чи не буде більшість, але коаліційна угода і створюється для того, щоб була більшість у Верховній Раді. А ви вже йдете в Верховну Раду і бачите, що вона буде нестійкою? Я нагадую вам нашу історію, недавню історію. Ми мали вже досвід коаліції в 2006 році, ми мали досвід коаліції в 2007 році, і далі. І були хотілося б уникнути таких варіантів на майбутнє. І були підписані угоди, було багато підписів, було так само багато уваги ЗМІ до коаліціади, а потім нічого не голосувалося. Звісно, хотілося б уникнути цих речей. Тому, власне кажучи, на мою думку, правильно було б зараз робити акцент не на коаліційній угоді поки що, правильно було б робити акцент на конкретних речах, кількох, взяти от 10 законопроєктів і сказати, от ви за чи проти. І було б зразу зрозуміло, хто реально хоче працювати на народ, а хто насправді тільки підписує різноманітні папірці. От, власне кажучи, такий момент. І тут же ще раз наголошую, тут дуже важливо, щоб не було підміни понять. Тому що давайте візьмемо, наприклад, закон про очищення влади, який був ухвалений нещодавно, напередодні виборів. Так? Цей закон дуже позитивний. Цей закон, скажімо, відкриває шлях в майбутнє певне справді очищення влади. Але будемо відверті, цей закон насправді владу не очищує. Це рамковий такий момент, документ, який був абсолютно вихолощений, був зневоднений, обеззублений, який насправді справжньої ілюстрації не призводить до справжньої ілюстрації в суспільстві. Але ж нема дієвого механізму? Ні, тому що, наприклад, там метання в механізмі, але, наприклад, ключовий момент цього закону, що він абсолютно оминає всі виборні посади. Всі виборні посади оминаються в цьому законі. Тобто ніхто, хто обирається на депутатів будь-якихось рівнів, чи суддів і так далі, вони там не прописані. Так от, питання, чи ми будемо мати такі схожі закони зараз, згідно коаліційної угоди, в новому парламенті, коли назви законів будуть дуже гарні, назви будуть відповідати прагненням людей, так? А зміст буде абсолютно інший. Чи ми будемо мати реальні зміни? От, наприклад, я вважаю, і ми будемо вносити відповідні правки до закону про очищення влади, що будь-хто, хто балотувався від партії регіонів,
на будь-яких рівнях, чи це райрада, чи це міська рада, чи це облрада, чи це Верховна Рада, йому мало бути заборонено балотуватися знов-таки депутатом будь-якого рівня на певний період часу, скажімо так, 10-15 років. Оце буде реальне очищення влади. А представники добровольчих батальйонів, які потрапляють до нової Верховної Ради восьмого скликання, вже говорять про певну люстрацію у перший сесійний день саме проти тих депутатів, які голосували 16 січня. Так. Ви будете приєднуватися люстрації? Я, правда, не знаю, в якому вигляді вона цікаво. Буде відбуватися. Якщо я залюбки поспілкуюся з представниками добровольчих батальйонів, які зараз обралися до Верховної Ради, і безперечно будемо брати участь в таких акціях, коли вони будуть відбуватися. Буду цікаво дізнатися конкретно, що планується. Я вважаю, що справді це є ганьбою, що у нас стільки багато людей прийшли, які голосували за закони, депутатські закони 16 січня, це жахливо. І тому, зокрема, коли ми сьогодні один з одного вітаємо з перемогою Майдану, насправді ми не можемо це робити, бо навіть цей факт, навіть цей факт показує, що ще немає перемоги Майдану. Я вас хочу запитати про те, що, по суті, ваша політична сила «Свобода» була партією Майдану. Чому, пройшовши таке горнило революції, все ж таки «Свобода» не потрапила до парламенту як політична сила? Знаєте, тут є багато причин, суб'єктивних і об'єктивних. Ну, по-перше, я вважаю, що ніколи не треба казати, що хтось там навколо, що тільки винні навколо, що винні люди, що люди там не так проголосували і так далі. Є об'єктивні причини. Якщо люди так проголосували, то, значить, і ми, можливо, зробили певні помилки. Хоча слід зазначити, що ми мали б зараз мати 6%, а не 4,7%, згідно екзит-полів. І очевидно, що були певні фальсифікації. Очевидно, ми мали бути в парламенті. Хоча тоді можна запитати, чому у нас 6%, а не 12%, наприклад, як у нас було в попередньому скликанні. У 2012 році. Так? І тут є, тут є низка причин. Є об'єктивні причини, що ми могли припуститися певних помилок. Але є суб'єктивні причини, на яких треба наголосити. По-перше, наші ці помилки роздувалися до якихось гігантських масштабів, коли навколо люди всі і решта робили набагато гірші речі, так? То їх підносили як героїв. Ну, наприклад, можемо взяти оцей приклад з Ігорем Мірошниченко, так, із Пантелеймоновим. Змалювали з Мірошниченка і «Свободи» чортів з рогами, тому що тоді Пантелеймонова ілюстрували на першому каналі, так? Але коли Олег Ляшко робить абсолютно ті ж самі речі, навіть, скажімо, з юридичної точки зору гірші речі, тому що він там людей в багажники кидає, він там возить їх там, то це навпаки малюється, нібито він герой і молодець, так? Отут от дуже цікавий приклад, що одна і та сама річ абсолютно по-іншому трактується на телеканалах. А чому так відбувається? Це, власне, замовлення, ви вважаєте? Так, я вважаю, що це абсолютно замовлення, в плані, чому воно трактується так по-різному. Так само, так само ми маємо розмови про хаят Махніцького, який розказує, що Махніцький купив хаят, хоча по цьому Тарута і Гайдук, які є власником хаяту, публічно заявили, що вони нікому його не продавали. Так? І багато таких інших моментів. Так от, чому це відбувається? А ви побачите, як ми себе позиціонуємо, як наших 7 депутатів позиціонують себе в Верховній Раді, як ми будемо голосувати, які законопроекти ми будемо пропонувати. І тоді буде зрозуміло, чому це відбувається. Тому що ми не будемо боятися говорити про те, що, наприклад, треба націоналізувати «Київенерго» і повернути його в комунальну власність міста Києва. Так? Ми не будемо боятися говорити про те, що треба денонсувати і скасувати угоду, розвивати угоду з Республікою Кіпр про подвійне уникнення подвійного оподаткування, через що у нас мільярди вивозяться на Кіпр, так звані офшорні зони. Ми ці всі речі будемо піднімати, ми будемо про це говорити, ми будемо пропонувати відповідні законопроекти і за них голосувати. І очевидно, більшості, так, яка не буде за це голосувати, я це переконую, що за такі речі більшість не буде голосувати, їм буде невигідно, щоб вони на тлі от наших таких ініціатив будуть виглядати дуже погано перед людьми. Так? І відповідно, робилося все можливе для того, щоб «Свобода» не потрапила в парламент, будь-які методи використовувалися. Їм майже вдалося це досягнути, хоча ще раз наголошую, що так, у нас немає фракції, у нас є 7 депутатів, це немало. Це небагато, можливо, але це і немало. При якісній роботі, ефективній, можна буде доносити позицію, свою позицію до суспільства, до сесійної зали. І головне, насправді, я переконаний, що ми зараз будемо тим, скажімо, певним каналом інформації між суспільством і Верховною Радою. Ми будемо в Верховній Раді представляти інтереси і представляти бачення і бажання переважної більшості українців. Тому що у нас зараз, знов-таки, на великий жаль, йде певне зміщення в публічному дискусії, йде зміщення певних понять.
Політики. Політики всі вже кричать «Слава Україні!», хоча ще 10 років тому це було фашистським. Розказували, що це фашизм і жах, і за нас. Нас називали фашистами, бо ми кричали «Слава Україні!». Вже навіть «Слава нації!» кричать. Всі хвилюються по українську історію, всі хвилюються, нібито, позірно хвилюються за мову і так далі. У нас війна, і всі стали великими патріотами. Але якщо проаналізувати ставлення до соціально-економічної проблем в країні, якщо проаналізувати ставлення до того, наприклад, що у нас панує олігархат в країні, у нас олігархічна система економіки, про це ніхто майже не говорить. І це не йде зараз на якомусь серйозному рівні в дискусії політичному, так? Навпаки, намагається це від цього відійти. А про це треба зараз говорити, тому що не зламавши олігархічну систему економіки, ми не переможемо війні з Росією. І взагалі ми не зможемо стати нормальною заможною Україною, де у нас буде 60% середнього класу, а не навпаки 60% і більше людей, які ледь зводять кінці з кінцями. Ну, у нас залишається дуже мало часу. На сам кінець не можу не запитати. От ви згадали про вашого генпрокурора, який представляв вашу політичну силу, Олег Мохніцький. Власне, стосовно розслідувань злочинів на Майдані, чи ви задоволені їх результатами? Ну, насправді цей процес ще триває, і можна сказати, що, на превеликий жаль, ну, на мою суб'єктивну, можливо, думку, але розслідування злочинів відбувається не так швидко, як воно мало бути. На жаль, ми бачимо... Сподівалися все-таки на іншу зовсім картину. Так, ми бачимо те, що багато людей, які мали би бути затримані, якимось дивним чином втікають з України або десь перераховуються, хоча насправді їх буде дуже легко перевірити. А в мене, чесно кажучи, є підозра, що багато хто в новій владі, розуміючи, що їм треба покладатися на певні, скажімо так, на певні силові структури, які залишились з минулого. Ті ж самі Беркут, бо нібито Беркут розформований, насправді він зараз бігає по Києву на забудовах, захищає незаконні забудови і так далі. Розуміючи, що їм треба покладатися на ці структури, вони не зовсім активно розслідують злочини їхніх колишніх або до сих пір побратимів, так званих, то свідомо переключається на для того, щоб цей Беркут такий залишився, щоб він якби не дуже сильно тікав від діючої влади. Звісно, треба, щоб це активізувати ці процеси, тому що знов таки, от коли ми говоримо про перемогу Майдану. Це ж комплексне питання. Це і очищення влади, очищення судів, це зміна економічної системи, але це також покарання всіх цих, перепрошую, але це покидьків, які знищували людей, які стріляли в беззбройних громадян. Тільки коли кожен із таких злочинців буде покараний безпосередньо і недвозначно, на якісь там умовні строки, а буде реально сидіти в в'язниці, тоді ми зможемо сказати, що остаточно Майдан переміг. На вашу думку, скільки ще потрібно часу для того, щоб притягти до відповідальності? А знаєте, це все залежить від політичної волі. Я переконаний, що якщо б була відповідна політична воля на всіх найвищих рівнях, мова йде і по Кабмін, і по президента, і так далі, і був консенсус політичних так званих еліт, так? А то це можна було б зробити дуже швидко. Ми мали вашого генпрокурора, тоді не було політичної волі? А я нагадую, що наш генпрокурор, він відкрив понад 400 кримінальних справ з цього приводу. І він був генпрокурором 3 місяці, і подали в суди, була маса подань судів до суду з цього приводу, але, на превеликий жаль, наші нелюстровані суди ті ж самі, вони всі ці справи або закривали, або людей відпускали і так далі. Навіть один приклад Добкіна, чого вартий. Коли Добкін був арештований, а його суд відпускає через 2 дні після його арешту. Політична воля має бути на всіх рівнях після очищення влади. А політична воля має бути на всіх рівнях, і це в контексті цього нашого останнього цього пункту щодо покарання винних, особливо це має стосуватися судової системи. Бажання очищувати судову систему. Якщо такого бажання немає, якщо судді і судова система залишатися такою, як вона є, а на великий жаль, вона лишилася абсолютно такою, як вона була після Майдану, вона лишилася такою самою, нічого не змінилося, то і не будуть цих злочинців садити, тому що ці судді, які навпаки їх відбілювали позавчора, рік тому ще майданівців садили, так, за мирні протести, то не можна очікувати, що ті ж самі судді сьогодні посадять беркутівців, які стріляли в цих майданах. Ну, разом з тим, у вас є така можливість, ви йдете у новий парламент, ми на вас сподіваємося. Дуже дякую. Юрій Левченко, кандидат у народні депутати, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському медалі, адже ми робимо політику зрозумілою.